Україна поверне Крим комбінованим шляхом і силою, і дипломатією, так сказав голова української розвідки Кирило Буданов. Далі цитую, наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках, заявив Буданов, коментуючи побоювання в західних країнах про те, що Крим є так званою червоною лінією. Буданов сказав, що йому не цікаво слухати думки людей, які не відображають позицію українського народу. За словами очільника Головного управління розвідки, Україна поверне всі втрачені території, визнані у межах 91-го року. І ось тут постає нове питання, і тут я можу ще до однієї цитати звернутися. Олександра Матвійчук, українська нобелівська лауреатка, так в своїй нобелівській промові вона сказала, що для того, аби назвати злочин злочином, не обов'язково чекати повалення авторитарного чи тоталітарного режиму злочинця. Можна рішення правове мати і раніше. Як зараз працюють над цим правовим рішенням? Чи зараз уже має змогу, наприклад, прокуратура Автономної Республіки Крим, а вона працює? Можливо, ви зможете трішки більше роз'яснити глядачам, як само збирати, документувати, збирати оцю базу порушень для того, аби вона опинилася в судах. І для таких висновків рішення суду треба уже звільнити цю територію, провести якісь дії на ній, чи висновки можуть уже зараз відбуватися? Ну, я не пам'ятаю статистики, але минулого тижня було засідання саме в прокуратурі Автономної Республіки Крим з кримськими правоохоронцями, і саме обговорюють результати діяльності щодо документування. Тут слід відзначити, що прокуратура і правоохоронні органи України, які займаються саме територією тимчасово окупованого Криму, вони не лише документують матеріали, в тому числі і документують матеріали для подальшої передачі в Міжнародний кримінальний суд і також для міжнародного притягнення Російської Федерації до злочинів, але також є вже вироки щодо посадових осіб, саме щодо злочинів, які вчинені на території тимчасово окупованого Криму та міста Севастополя. Тому очікувати звільнення з окремими злочинами саме не потрібно, оскільки і так можна доводити злочини в судах. Зокрема, і була спеціально прийнята вдосконалена процедура, що дозволяє саме притягувати до відповідальності осіб за вчинення злочинів на тимчасово окупованому Криму та місті Севастополі. Тобто наразі це заочні рішення судів, так? Так. Так, але є у нас вже є досвід і саме виїзду чиновників з території тимчасово окупованого Криму до 2022 року, і навіть не тільки заочні, а й реальні вироки отримували посадові особи, так звані посадові особи тимчасово окупованого Криму. Чудово, пане Денисе. Я попрошу у вас трішечки або офіційної інформації, якою наразі можете поділитися, або, можливо, певних інсайдів, які ви знаєте про ситуацію у Криму, про настрої, про те, що окупанти нині роблять, як на них впливає ситуація з тим, що то тут, то там зацвітає бавовна, як укріплюються, якщо продовжують укріплюватися, чи далі докладають зусиль, продовжуються ось ці будівельні роботи, про які вже йшлося, що риють окопи, що створюють якісь там загородження. Розкажіть, будь ласка, що нині відбувається? Ну, тут слід відзначити, що Україні, завдячуючи Збройним силам України, вдалося збити планові з діяльності окупаційної адміністрації на території тимчасово окупованого Криму. І зараз їм у своїх діях вони більше імпровізують, але імпровізація їм не дається, оскільки Росія, як велика держава, вона існувала протягом своєї історії на плановій основі. І саме завдячуючи цьому, відчувається те, що ситуація виходить в них з-під контроля і дещо вона сипеться. Зокрема, слід відзначити і те, що зараз вони намагаються збільшити військову присутність, саме залучаючи мобілізованих, сіючи паніку і страх серед мешканців тимчасово окупованого Криму. Але мешканці тимчасово окупованого Криму, дивлячись на те, що кількість військових зростає, бачать і не готовність, і деморалізованість саме російських військовослужбовців. Зокрема, зараз територію тимчасово окупованого Криму використовують для виведення на відпочинок військовослужбовців, які були задіяні так звані спеціальні військові операції на території Херсонської та Запорізької областей. Раніше їх виводили на відпочинок, саме використовуючи ці території, але зараз вже територію Херсонської та Запорізької областей Міністерство оборони не вважає безпечною, тому змушено виводити і в Крим, і це, знову ж таки, кримчани бачать стан цих військовослужбовців, і це демонструє те, що про російської частини Криму, що безпека Криму під загрозою, і те, що звільнення Криму наближається,
Крім того, відмічається неготовність, тобто підготовка вже медичної сфери цивільної тимчасово окупованого Криму для використання в військових цілях. Тому зараз поки ще цивільні інфраструктури не використовуються, але в розмовах з лікарями є вже сигнали про те, що можливо залучення, і це свідчить про те, що зростає велика кількість втрат серед саме російських військовослужбовців, і втрати саме пов'язані з неякісною медичною допомогою, яка надається їм на даний час. Крім того, відмічається, що військові об'єкти, зокрема аеродром, який є в Джанкої, звідти була виведена авіаційна техніка, але він зараз продовжує використовуватися в невеличких проміжках часу, в нічний час, саме для розвантаження військової авіації, яка після розвантаження одразу його залишає. Тобто, знову ж таки, вони відчувають цю невпевненість. Крім того, значно зросла кількість інформації про так звану бобовну на території тимчасово окупованого Криму. Офіційна окупаційна адміністрація відмовляється її коментувати, оскільки вона розуміє, що постійно коментувати фактично щоденно, це викликає страх і у населення. Тому вони змушені прибігати до так званих проросійських блогерів, але ці блогери знову ж таки заперечують вказані вибухи. Тобто, знову ж таки, недовіра взагалі не до влади, не до так званої місцевої ЗМІ. Всі це між самого місцевого населення, що також призводить до невпевненості і розуміння, що деокупації і повернення Криму все становиться все ближче. Денисе, як певний підсумок, ось саме ситуація, яку ви описали, це поки що просто збільшує напруження і таку дезорієнтацію серед симпатиків Росії або людей, які приїхали за останні 8 років, переселилися у Крим, чи вже видно збільшення якихось панічних настроїв? Бажання їх виїхати, наприклад, або що? Ну, бажання виїхати фіксується з самого початку, і це вже саме перелаштування, і тобто вони вже планують свої дії, що буде з ними після звільнення тимчасово окупованого Криму. Зокрема, навіть вже в російських ЗМІ з'являються статті, це російські журналісти, але які залишили Росію, інформація про те, як буде себе почувати Крим після звільнення. Тобто, і що буде з росіянами. Вони вже вийшли в цей інформаційний простір. Тобто, це для них вже як подія, яка має статися найближчим часом. Ну, це теж дуже важливий момент, і, мабуть, момент для загальної картини, для просування українського оптимістичний. Дякую вам дуже, Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ». Ми рухаємося до наступних тем.